Ви якось говорили про те, що ми часто осуджуємо владу, депутатів і так далі, що вони крадуть, а самі про себе забуваємо. Наприклад, зливаємо бензин. Наскільки важливо не брати нічого, що погано лежить, навіть один шуруп. Після якогось ефіру записано, що і що, навіть кукурузу красти не можна на полі, там, чи брати не можна на полі, чи ламати якось там. Так було написано. Відповідь звучить так: якщо це не ваша кукуруза, ну так не беріть. Тому що за радянського часу, коли там колгоспи були так звані, люди якось там звиклися з думкою, що якщо колгосп не, то можна. Ну, зараз колгоспів вже немає. Це належить якійсь людині, якомусь фермеру. Цей фермер дуже часто бере величезні кредити для того, щоб купити те насіння, для того, щоб заправити ту техніку, для того, щоб орендувати ту техніку або купити ту саму техніку. І це коштує велетенських грошей просто-напросто. А хтось собі думає, що ну а що такого, приїхав, накрав капусти там, чи кукурудзи, ну яка проблема? Ну проблема та, що це не твоє. І що той фермер дуже часто з останніх сил робить те, щоб втриматися на плаву, забезпечити свою родину і дати роботу ну, тим людям, які в нього працюють. Поки ми не почнемо бачити проблему в тому, щоб не вкрасти жодного шурупа, от про який тут мова йде, і не бавитися в цю народну забаву, оце насправді народна забава, що от, о, а депутати, бандити. Я знаю, що бандити, я знаю, що є бандити. Ну, то ви не будьте бандитом. Не можна виправдовувати своїх грішків гріхами інших людей. Кожен повинен дивитися за себе і за собою. Кожен відповідатиме за те, що робив він. Або за те, що занедбав і не зробив, а міг зробити. Тому хтось може вкрасти цистерну, краде цистерну. Хтось може вкрасти каністру, краде каністру. Проблема в чому? Що кожен краде стільки, скільки може. І тому потрібно не красти зовсім ні каністри, ні цистерни. Якось так, якщо ми хочемо, щоб інші поважали нас, почнімо поважати інших. Питання в одному шурупі 100%. Ну, хіба що ви спитаєтеся у свого начальства, слухайте, капець, треба шуруп. Ви не проти, як візьму? Той каже, слухай, в рахунок фірми без питань. Тоді це не буде проблемою.